Скандальна новина. Польща офіційно закликала країни від Європейського Союзу припинити виплати українським чоловікам призовного віку. Як це вплине на сотні тисяч українців у Європі? Чи змусить це повернутися їх на фронт? І чи не стане це новим джерелом конфліктів ЄС? Сьогодні ми з'ясуємо всі деталі цієї гучної ініціативи. Залишайтеся до кінця, щоб не пропустити. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський висловився категорично. Українські чоловіки, які уникли мобілізації, не повинні отримувати соціальні виплати в ЄС. Він пояснює, що така підтримка не тільки фінансово обтяжує країни Європи, але й шкодить обороноздатності України. Сікорський стверджує, українські чоловіки мають повертатися додому, щоб захищати свою країну, а не користуватися соціальними пільгами за кордоном. Чи знали ви, що українські чоловіки призовного віку, які перебувають в Німеччині, можуть отримувати понад 1000 євро соціальної підтримки щомісяця? І це не поодинокий випадок. Схожі суми виплачуються і у Нідерландах. Польща переконана, це не просто неправильно. Це підриває моральний дух українців, які зараз борються на фронті. Але чому це так болісно сприймається саме Польщею? Тільки в Польщі, за офіційними даними, зараз проживає близько 300 тисяч українських чоловіків призовного віку. І це лише одна країна. Уявіть, скільки таких чоловіків по всій Європі. Але ось головне питання. Чи повинні вони отримувати виплати в той час, як їхні співвітчизники воюють? І чи не ставлять вони себе в привілейоване становище по відношенню до тих, хто залишився в Україні? Радослав Сікорський переконаний, що припинення виплат не тільки допоможе економікам європейських країн, але й підтримує Україну у війні. Він вважає, що це рішення сприятиме зменшенню соціальної напруги в Європі і дасть відповідь на запит праворадикальних сил, які виступають проти надмірних витрат на біженців. Але чи справді це про гроші? Чи Європа намагається зберегти власну стабільність, прикриваючись допомогою Україні? І ось що цікаво. Україна підтримує цю ініціативу. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга висловився чітко. Українські чоловіки мають повернутися на батьківщину. Він навіть запропонував створити спеціальну програму повернення українців, а також формування військових підрозділів із тих, хто зараз перебуває за кордоном. Це може змінити хід війни. Але тепер питання, чи готові ці чоловіки повернутися і стати на захист України? Багато хто з них виїхав саме для того, щоб уникнути мобілізації. Однак, як зазначає Сибіга, конституційний обов'язок захисту України стосується кожного громадянина, незалежно від того, де він перебуває. Тож, чи приймуть українці цей виклик і як це вплине на тих, хто вже влаштувався в Європі? Давайте задумаємось, чи справедливо, що українські чоловіки в ЄС отримують виплати, поки їхні співвітчизники ризикують своїм життям на фронті. В Україні хлопці віддають усе, щоб захистити свою країну, а ті, хто перебувають в Європі, отримують привілеї? Це питання не просто соціальне чи фінансове, це питання моральної справедливості. І все більше українців погоджуються з тим, що настав час повернутися і допомогти. Що буде далі? Якщо Польща зможе переконати інші країни ЄС, українські чоловіки призовного віку можуть залишитися без соціальних виплат у Німеччині, Нідерландах та інших країнах. Це може створити хвилю повернень додому, але також викликати нові соціальні кризи. Як відреагують українці, які вже влаштувалися за кордоном? І чи дійсно це допоможе Україні на фронті? Тож підсумуємо. Польща виступає з ініціативою припинити соціальні виплати українським чоловікам у ЄС. Цей крок може змінити життя сотень тисяч людей і мати серйозні наслідки для обох сторін, як для Європи, так і для України. Чи підтримують це інші країни? Чи готові українські чоловіки повернутися на батьківщину? І що це означає для тих, хто вже інтегрувався в європейське суспільство? Відповіді ми дізнаємось дуже скоро. Сподіваюсь, це відео було корисним. Підписуйтесь на наш канал і залишайте коментарі. Ваша думка важлива для нас. До зустрічі в наступних випусках.